Прийняття цього законопроекту, законопроекту 2168, є надзвичайно важливим для демонополізації і спрощення процедури подання заяви до Антимонопольного комітету. В першу чергу ми підвищуємо прагові показники необхідності звернення до Антимонопольного комітету для маленьких українських компаній і також для транснаціональних міжнародних компаній, що є важливим показником, оскільки великі маленькі компанії, які не потребують і не мають впливу на концентрацію в Україні і на монополізацію ринку, не будуть змушені подавати заяви в Антимонопольний комітет. Також є дуже важливою нормою, що на сьогодні також заявник зможе отримати попередню консультацію в Антимонопольному комітеті, і це буде офіційна консультація, а не якісь неофіційні спроби проконсультуватися, потрібно чи не потрібно заявнику рішення Антимонопольного комітету. Цей закон дає суттєві переваги для нашого ринку, тому я дуже прошу підтримати депутатський законопроект 2168, який буде також підтримувати фракція «Народний фронт». Дякую.